Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і обираєте нас. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Андрій Сухарина, політичний аналітик. Пане Андрію, доброго дня. Доброго дня. А розпочинаємо ми із оперативної інформації. Під Солом'янським судом у Києві, де обирають запобіжний захід меру Одеси Геннадію Трухану, відбулися сутички і затримання. Кульове поранення отримав правоохоронець. Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Слабоспицький, координатор громадського сектору Євромайдану. У нього розпитаємо подробиці судового засідання і ситуації, яка наразі відбувається біля Солом'янського райсуду Києва. Пане Олеже, доброго дня. Чи чуєте нас? Так, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні розгорталися події біля суду, яка там ситуація станом на цю хвилину? Чи відомо щось про ті сутички, які відбуваються поблизу будівлі? Ну, дивіться, я вам спочатку скажу, що відбувається всередині будівлі, тому що я з 9-ї години перебуваю в будівлі Солом'янського райсуду. Тобто з самого ранку на суді по Геннадію Труханову присутня дуже велика група підтримки. Серед них народний депутат від блоку Петра Порошенка Дмитро Голубов, так само народний депутат від групи «Відродження» Олександр Прєсман, які збираються його брати на поруки. Так само в залі присутні близько 10 депутатів Одеської міської ради, які так само приїхали спеціально для того, щоб підтримати Геннадія Труханова. Ну і головна річ, що ці всі люди приїхали не одні, тобто зал, сходи біля залу, біля суду, присутні дуже багато людей без опізнавальних знаків, так звані тітушки. Крім того, одеські активісти розпізнали в них членів, в тому числі Ради громадської безпеки, так званої організації РГБ. І відповідно під судом патріотичні організації вже мали декілька сутичок з тітушками, які приїхали на цей суд. І відповідно зараз всі чекають рішення в нарадчій кімнаті. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, власне, які головні меседжі, які сьогодні на засіданні пролунали від пана Труханова і від сторони обвинувачення? Знаємо, що просять для нього запобіжного заходу у вигляді арешту з альтернативою у заставу 50 мільйонів гривень. Що, власне, про що говорив пан Труханов і про що говорили держобвинувачення? Розкажіть нам деталі, будь ласка. Ну, всі сьогодні насправді наголошували прокурори на тому, ну, тобто ви знаєте про справу заводу «Краян», тобто крім справи про завод «Краян», прокурори наголошували на тому, що є у Геннадія Труханова, ймовірно, є паспорти Російської Федерації та Греції, що є ризиком для того, щоб його відпускати без застави і без арешту. І, відповідно, ну, тобто було насправді прокурорами прораховано дуже багато речей, які означають, що насправді Геннадія Труханова не можуть відпускати зараз з-під арешту. То йому треба вчинити арешт у СІЗО. Пане Олеже, власне, ви вже зазначили, що у залі присутні двоє народних депутатів України, які висловили бажання взяти пана Геннадія Труханова на поруки, зокрема серед них депутат від блоку Петра Порошенка Голубов. А от скажіть, будь ласка, якою була реакція учасників судового процесу, самого Труханова і суддів, власне, після того, як вони висловили таке бажання? Ну, дивіться, відповідно, адвокати, ясна річ, Труханова проти цього виступили клопотання. Вони хочуть повністю звільнення Геннадія Труханова з-під варти. І наразі ми чекаємо рішення суду з нарадчої кімнати. Скажіть, будь ласка, скільки вже часу перебуває суддя в нарадчій кімнаті, щоб ми могли вже приблизно розуміти, коли ми отримаємо рішення? Я думаю, що десь зараз уже, з хвилини на хвилину. Пане Олеже, дуже дякую вам, що ви розповіли подробиці судового засідання. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олег Слабоспицький, координатор громадського сектору Євромайдану, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, дізналися подробиці судового слухання щодо обрання запобіжного заходу для мера Одеси Геннадія Труханова. Власне, чекаємо з хвилини на хвилину так само рішення і одразу нашим глядачам про нього повідомимо. Ну і, власне, чекаємо на офіційний коментар від представників Національної поліції, від Головного управління міста Києва, тому що, власне, от є інформація про те, що правоохоронець отримав кульове поранення. Як тільки будемо мати більше офіційної інформації від представників поліції, одразу її надамо нашим глядачам у прямому ефірі. Ми повертаємося до розмови. Пане Андрію, звичайно, хотілося б почути ваш коментар щодо цієї справи і щодо сьогоднішнього перебігу. Така досить, бачите, велика увага прикута до персони пана Труханова. От хотілося б, звичайно, ваш коментар почути щодо цього.
Коментар справді досить широко. Я коротко, мабуть, зупинюся на тому ж, на основних моментах. Перше, що справа Труханова насправді триває вже достатньо довго, і НАБУ ще минулого року повідомляло про своє розслідування. І тут, зокрема, можемо говорити про те, що це є певним таким лакмусовим папірцем, ще одним з великої кількості, як ця справа буде розглянута. Тому що з тих досліджень, які в нас є, видно найбільший великий суспільний запит. Запит на боротьбу з корупцією, запит на боротьбу з такою великою суспільною несправедливістю, як вважається в суспільстві. І, відповідно, ця справа може мати суттєвий вплив, в тому числі на певні електоральні речі, в тому числі на можливість другого терміну Петра Порошенка. Зрозуміло, що зараз про це ще рано говорити, але таких справ є кілька стосовно високопосадовців чи інших осіб, і тут великий потенціал. Повернемося до нашої розмови. Власне, зараз ми бачимо, суддя оголошує рішення щодо запобіжного заходу пану Труханову. Слухаємо. З єдиного реєстру досудових розслідувань щодо кримінального провадження в рамках якого було подано клопотання до дослідивши докази поданих матеріалів, заслухавши думку прокурора, захисника та підозрюваного, встановив, враховуючи, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, вважає необхідним обмежити складанням і оголошенням її резолютивної частини. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив задоволення клопотання детектива Національного бюро правового відділу, детектив 3-го підрозділу, детектив головного підрозділу детектив Національного антикорупційного бюро України Маркевича Сергія Володимировича відмовити. Застосувати до підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича 17.01.65 року народження запобіжний захід у виді особистої поруки. Визначити поручителя народного депутата Верховної Ради України 8-го скликання Голубова Дмитра Івановича. Зобов'язати поручителя забезпечувати виконання підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича 17.01.1965 року народження наступними обов'язками. Прибувати до детектива НАП України, прокурора САП Генеральної прокуратури України, слідчого судді суду за першою вимогою. Не відлучатися з міста Одеса без дозволу детектива НАП України, прокурора САП Генеральної прокуратури України або суду. Повідомляти детективу НАП України, прокурора САП Генеральної прокуратури України чи суду про зміну свого місця проживання там або місця роботи. Утримуватися від спілкування, що стосується даного кримінального провадження з будь-якою особою, яка представляє інтереси або є засновником чи співробітником підприємств ЗАД UAV Настер, ТОВ Велтон Груп ЛП, ТОВ Девелопмент Певіт, а також зі свідками Приступою Кузьменка, Живицькою, Шовською, Іоновим, Позняковою, Швидкою, Балох, Наконечною, Етнарович, Корнієнка, Нікогасян, Рогачко, Звяріною, Іваніцьким, Фокіною, Підгородинським, Горніковою, Шеремет, Лозовенко, Кисловським, Крухом, Кисловським, АВ, Брендаком, Радуловим, Потапським, Крапченко, Козловим, Свірінко, Шандриком, Калугіною, Рігановим, Поповською та підозрюваним Гурманом, Спектором, Радіоновим, Шкрябаєм, Заподіленком, Кравченком, Богдановим поза межами процесуальних дій. Здати на зберігання до Державної міграційної служби України всі свої паспорти для виїзду за кордон та всі інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Строк дії обов'язків, покладених на підозрюваного, визначити до 15.04.2018 року включно. Звільнити підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича 17.01.65 року народження з під варти в залі суду негайно. Зобов'язати поручителя за необхідності доставити підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича 17.01.65 року народження до органу досудового розслідування чи в суд на першу противимогу. Роз'яснити поручителю, що Труханов Геннадій Леонідович 17.01.65 року народження підозрюється вчиненням кримінального правопорушення, передбачення частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Поручитель може відмовитися від взятих на себе зобов'язань до виникнення підстав, які тягнуть за собою його відповідальність. В такому разі він забезпечує явку підозрюваного обвинуваченого до органу досудового розслідування чи суд для вирішення питання про зміну йому запобіжного заходу на інший. В разі невиконання
виконання поручителем взятих на себе зобов'язань на нього покладається грошове стягнення в розмірі від 20 до 50 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Контроль за виконанням зобов'язань про особисту поруку покласти на детектива Національного бюро другого відділу третього підрозділу детективу головного підрозділу детективу Національного антикорупційного бюро України Матвійовича Сергія Володимировича. Ухвала підлягає негайному виконанню з моменту її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде складено та проголошено 9 годині 20.02.2018 року. Підпис слідчого судді. Все зрозуміло? Корупціонер у них Отже, почули рішення щодо обрання запобіжного заходу для мера Одеси Геннадія Труханова. Власне, разом із нашими глядачами у прямому ефірі суд відмовив у клопотанні сторони державного обвинувачення, тобто спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка клопотала про арешт з альтернативою 50 мільйонів застави. Натомість задовольнила власне рішення таке: Геннадій Труханов взяти на поруки народним депутатом України від фракції Блоку Петра Порошенка Дмитром Голубовим. Ми, власне, намагалися зв'язатися з самим паном Голубовим для того, щоб, власне, почути його мотиви такого рішення. Я відзначу, що цей народний депутат мажоритарник, обраний безпосередньо по Одеському округу, безпосередньо із містом Одесою має зв'язок, але, власне, пан Голубов коментувати свою ініціативу і рішення відмовився. Якщо ж його позиція зміниться і зможемо його почути, то, звичайно, долучимо його до розмови. Отже, пане Андрію, знаєте, багато нарікань є щодо того, що справи, які передаються НАБУ і САП до суду, вони досить довго розглядаються. Ось, будь ласка, справа пов'язана із мером Одеси, з достатньо високопоставленим чиновником, яка має у своїй частині надані НАБУ і САП корупційні діяння. І от вона надійшла до суду, і ось рішення ви чули самі разом зі мною. Чи це те рішення, на яке сподівається суспільство? Ми саме з вами закінчили на тому, що говорили про запит суспільства на боротьбу із корупцією. Це однозначно не те рішення, в якому би сподівалася велика частина людей. Зокрема, ми бачимо, що стосовно Труханова є великі претензії не те, що в рядових громадян, є загалом велике його несприйняття, в тому числі і патріотично налаштованими силами, націоналістично налаштованими. Це, зокрема, пов'язано навіть не стільки з корупційними діями, а з так званими звинуваченнями про наявність в нього російського паспорта, про наявність в нього зв'язків в Росії. І це зрозуміло, що це не може сприяти якійсь збільшенні довіри до судової системи. Якщо ми зараз глянемо, довіра до суду у нас мінус 75% за шкалою балансу довіри-недовіри. Тобто це одні з лідерів. Більше є тільки в російських ЗМІ, які мають мінус 77%. Тобто суди, вони йдуть попереду, правда, не з тої сторони чомусь у рівні довіри. І я впевнений, що це рішення ніяк чином не може сприяти збільшенню довіри до судової системи. І тут піднімається питання, про яке вже достатньо довго і вже достатньо послідовно обстоюють як і громадські організації, так і міжнародні партнери України про необхідність створення антикорупційного суду, причому створення його у нормальній редакції, а не у тій, якій, власне, поки що він пропонований. Як гадаєте, чи може, власне, таке рішення сьогодні Солом'янського райсуду викликати певні появу ще якихось кримінальних проваджень щодо пана Труханова для того, щоб все ж таки здійснити, власне, задовольнити клопотання антикорупційних органів, тому що були такі ситуації, коли, знаєте, затримували людину за, власне, звинуваченнями або підозрою щодо одних діянь, а потім повернемося до нашої розмови. Пан Труханов, просто зараз дивимося разом. Я думаю, что если бы был умысел совершения преступления, делали бы гораздо его спокойнее, не в спешке, подложившись каждой бумажке, для того, чтобы не было вопросов. А мы преследовали совершенно другую. Мы делали это открыто и быстро, для того, чтобы действительно предоставить людям качественную услугу и обеспечить выполнение тех реформ, которые сегодня идут в государстве, в части децентрализации. Это основная задача органов местного самоуправления. У нас немножко разные аудитории. Аудитория у политиков, у мэра города, у депутатского корпуса. А его оценивают люди, жители Украины, жители Одессы. Оценивают политиков, мэров городов. А работу детективов, работу правоохранителей оценивают другие люди, иногда и в других странах.
Поэтому я работаю для того, чтобы обеспечить комфортное, достойное проживание жителям города Одессы, которые должны ездить в хорошем транспорте, они должны обслуживаться в хороших помещениях, обустроенных для этого, со всеми условиями. Я приглашаю всех средств массовой информации, если у вас есть аккредитация в Одессе, приедьте в Одессу, и я уделю вам внимание, и мы с вами пройдем и поговорим с людьми в том здании, которое сегодня уже функционирует. Вы услышите отзывы одесситов, людей, которые получают эту качественную услугу. Вы услышите отзывы от работников, которые работают в человеческих условиях впервые за 25 лет. Когда им на голову не капает, не прорывает канализация, когда есть туалет, когда есть лифт, когда созданы, еще раз подчеркну, человеческие условия. Вот мы... Я с самого начала говорил, что я считаю не то, что они не обґрунтованные, они вообще взяты с потолка, фантастика такая. Если взять в части, я за себя говорю, в части ко мне предъявляемых вот, выдвинутого подозрения, ну, я пытался объяснить в течение 12 часов детективу. Я думал, что у меня это получилось. Поэтому, что произошло, почему такая смена произошла? С 5 февраля меня вызывают в качестве свидетеля, 12 я уже в качестве подозреваемого. Мне непонятно. Ну, наверное, есть какие-то. Ну, и вы слышали сегодня подробно, как дается анализ работы власти. Почему вы поехали в командировку в Прагу? Ну, давайте тогда поставим... Зачем нам тогда выбирать органы местного самоуправления, мэра города? Давайте детектива поставим у нас, он будет управлять городом, и вся его команда будет управлять городом и городами. Наступні 2 місяці ви будете їздити у відрядження? Вам сказали не покидати Одесу? Нет, он сказал не покидать, но есть одно но, без дозволу. Если у нас запланированы, вы знаете, я скажу, они бы расстроились. Ви будете міняти? Если этого потребует работа, то, конечно. Но я поставлю в известности, потому что есть запланированные командировки. По возможности я попытаюсь снять все вопросы, чтобы не было сомнений у тех, кто в этом сомневается. Для того, чтобы не раздражать, а действительно помочь и содействовать следствию. Но есть вопросы рабочие, допустим, которые невозможно отложить. Тогда буду просить разрешения на выезд и... Але рішенням задоволені? Нет. Чого ви хотіли? Я бы хотел, чтобы не было подозрения вообще. Что? Отказав у зібранні мероприятия. Скажіть, будь ласка, де ви були усі ці 50 днів? Подейкували, що ви то в Чехії, були в Чехії, кажуть, вас не Вы, було. наверное, опоздали. Я уже подробно объяснил. Ну, напевно, судье. да, тому що там мене вдарили по губах якісь люди, і я мусила прийти до тями. Отже, вас не було в Чехії, вас не пустили в Давос, де ви були? Меня не пустили в Давос? Ну, вмовляли там вам. Да нет, у вас очень неправдивая информация. Да. В Чехии у меня все было прекрасно. Если бы не детектив и всего подозреваю, я бы там сегодня находился в торгово-промышленной палате и встречался с замминистра экономики. Встречи были запланированы уже давно. В Чехии я успел посетить то предприятие, которое мы давно собирались посетить по ремонту трамваев, потому что мы собираемся это приобрести. В Давосе мы прекрасно пообщались и сделали то, что... Вот та программа, которую мы запланировали в Давосе, мы все ее выполнили. Я не ехал в Давос встречаться с президентом, я ехал по рабочим моментам, которые должны были принести пользу города. Ви зустрічалися з якимись інвесторами, можете назвати їх? Вы знаете, мы презентовали в Давосе программу нашу 5Т, которая стала визитной карточкой Украины. Но программа 5Т, инвестиционная программа города Одессы, была основной в рамках Давоса. Если вы не знаете, вот вы посмотрите хорошо материалы Давоса, и вы увидите, центральным видеороликом, презентующим Украину в Давосе, была инвестиционная программа Одессы 5Т. Спасибо большое. Говорят, уже надо идти. Спасибо. Так что у нас все получилось. У вас правильная информация. Так. Ми зараз спробуємо вийти. Почули коментар мера Одеси Геннадія Труханова, якого сьогодні Солом'янський райсуд Києва відпустив на поруки нардепа від БПП Дмитра Голубова. Повертаємося до розмови у нашій студії. Пане Андрію, власне, моє питання перервалося трансляцією, я його поставлю. Зрештою, були вже такі прецеденти, коли суд не задовольняв клопотання антикорупційних органів, потім з'являлася ще одна підозра, і фактично, знову ж таки, справа доходила до суду, і це була чергова спроба, власне, за іншою підозрою отримати те рішення, яке бажане для державного обвинувачення. Чи буде надалі спроба притягти пана Труханова ще до відповідальності? І от знову ж таки стикаємося із питанням судових рішень. Чи вирішить антикорупційний суд питання, зокрема щодо таких проваджень, як із паном Трухановим?
Говорячи про можливість іншої справи, тут вона, мабуть, дійсно є, тому що раніше говорилося про 3 епізоди різних, і, відповідно, можна взяти в оборот якісь інші з них. Однак, зрозуміло, що це питання вже, мабуть, не в моїй сфері компетенції, і яка буде тактика правоохоронних органів, тут сказати важко. Можливо, стосовно вже антикорупційного суду, дійсно, сам по собі антикорупційний суд не є панацеєю, і здійснити певну чи реформу і створити суд, назвати його антикорупційним, це жодним чином не вплине на як якість судових рішень, так і на швидкість розгляду справ, та взагалі не вплине ні на що. Інше питання, якщо розробляти цей антикорупційний суд відповідно до вимог Венеціанської комісії, відповідно до того суспільного запиту, який є в суспільстві, то, можливо, це зможе не те, щоб спростити засудження, чи те, щоб посадити всіх неугодних, чи посадити всіх, кого треба посадити, якщо говорячи вже зовсім так вульгарно, це дозволить, можливо, повернути принаймні якусь частину довіри до судової системи, якщо будуть принаймні хоча б якісь справи розглядатися результативно, тому що з великих топ-справ ми, по суті, не бачили дійсно великих обвинувальних вироків. Поки що це все залишається або заморожено, або взагалі виправдальні вироки. Чому такий високий запит на боротьбу з корупцією серед населення? Тому що, зрозуміло, коли мова йде там про побутову, до прикладу, корупцію, хабар, я не знаю, там у школі, у лікарні, і щодо того, коли людина дає, і щодо тієї ситуації, коли бере, то, власне, якщо говоримо про побутову корупцію, то це зрозуміло. А чому тоді такий високий запит, знаєте, на притягнення до відповідальності корупціонерів, от чиновників, до прикладу? Насправді такий запит в українській історії не вперше. Навіть революція 2004 року, одні з її лозунгів були «бандитям тюрми», причому розумілося переважно бандити не як організовані певні злочинні групування, а перш за все корупціонери. Але тут є певний момент, про який часто, можливо, забувають. Насправді, якщо аналізувати так більш детально, особисто мені здається, та й багатьом людям, які займаються цією тематикою, що корупції і топ-корупції в Україні все ж таки стало менше. Але її нетерпимість до неї і її публічний розголос, його стало більше. Відповідно, в нас стала трошки більш відкрита політична система, у нас трохи більш відкриті медіа. Про цю проблему стали дуже багато говорити. Ми поставимо тут 3 крапки. Власне, ще до одного судового засідання долучимося. В Оболонському райсуді Києва триває засідання у справі щодо держзради Віктора Януковича. Власне, свої свідчення дає секретар РНБО Олександр Турчинов. Давайте послухаємо. Що ви не вважали цей документ обов'язковим для виконання опозиції? Після того, як Янукович порушив перший пункт відновлення Конституції, безумовно перестав бути правовим і зобов'язуючим. Відновлення Конституції – це в частині підписання закону про відновлення Конституції. Саме так, про відновлення Конституції, те, що він повинен був зробити ще до кінця дня 21-го. А він Протягом якого і вмотав. А чи відомо вам, що термін виконання угоди встановлювався не до кінця дня 21-го, а до 48 годин. Ви знов кажете неправду або не пам'ятаєте. Я, ваша честь, можна відповідати, дуже гарне питання. Справа в тому, що я, безумовно, не підписав цей закон, коли мене обрали головою Верховної Ради, тому що для того, щоб підписати закон в випадку відсутності президента, повинен пройти відповідний час для цього. Більше того, ми чекали, що може Янукович одумається і повернеться. Навіть я послав людей, щоб повернути його. Не тільки підписати закон, але й підписати заяву про відставку. Але не змогли ми знайти Януковича і повернути його, щоб він підписав закон, або виконував якісь свої обов'язки, але став, щоб швидше за все було, безумовно, сів би на лаву підсудних і відповідав за злочин. Але він розумів, що йому прийдеться відповідати. І тому він сховався. І не через 48 годин, тому що я точно не пам'ятаю, що днів через 10 чи 15 тільки підписав введення Конституції. І через 50 годин, і через тиждень він не з'явився.
Він сидів тихо в Москві і виконував вказівки свого господаря Путіна. А коли закон був переданий в адміністрацію президента? Цей закон в адміністрацію президента України, до речі, яка контролювалась бойовиками Парубія? Я хочу сказати, що у Парубія ніколи не було бойовиків, ваша честь, те, що це образа тих людей, які виконували свій патріотичний і громадянський обов'язок, захищаючи свою країну. Перше. По-друге, адміністрація президента ніколи не захоплювалася. Це було пусте приміщення. Я, до речі, ніколи не сідав в кабінет президента. У мене не було для цього ні натхнення, ні часу. Я працював у себе в кабінеті голови Верховної Ради. Але адміністрація, коли Янукович практично припинила своє функціонування, ми потім її відновлювали, але тільки технічні, юридичні служби, фактично там більшість кабінетів була пустою. Тому мені зручно було працювати, я вам поясню чому. Тому що я підписував закон як голова Верховної Ради, і потім як президент. Це дозволяло значно скоротити час для прийняття і легітимізації законодавчих актів. Власне, почули ми покази Олександра Турчинова у залі судового засідання в Оболонському райсуді. Нагадаю, триває засідання щодо справи про держзраду Віктора Януковича. Будемо упродовж нашого ефіру сьогодні так само слідкувати і за цим процесом. Повертаючись до нашої розмови, пане Андрію, отже, антикорупційний суд не панацея, але запит на це є. То тоді як вирішувати цю проблему? Вирішувати цю проблему, знову ж таки, якщо ми говоримо про топ-корупцію, якщо ми говоримо про побутову корупцію, то зрозуміло інші способи їхні вирішення. І немає якогось універсального способу, потрібно підходити до цього комплексно. Питання в іншому насправді, тому що поки що ми не бачимо політичної волі чи реального бажання будь-кого з серйозних політичних акторів до такої боротьби з корупцією. Однак, скоро вибори. І я думаю, що всі ці актори дуже добре розуміють, що без не те, що навіть боротьби з корупцією, а принаймні без її показу, без якихось реальних справ буде дуже важко показати прийнятний результат на цих виборах. І я думаю, що, і, зокрема, в адміністрації президента це прекрасно розуміє, що другий термін Порошенка, він є малоймовірний, без його способів, без його таких рішучої боротьби з корупцією. Або принаймні показу і для того, щоб це все повірили. Мабуть, на цьому можна зробити такий міні-висновок. А вирок у справі про державну зраду Віктора Януковича міг би бути, скажімо, якщо він би відбувся до виборів у 2019 році, скажімо, таким моментом, яким так само можна було похвалитися, зокрема, чинній владі. От ми на досить довготривалому судовому процесі довели винуватість Віктора Януковича, до прикладу, у державній зраді. Ми, бодай, там, якщо він переховується у Російській Федерації, його не посадили, але ми визнали його винним. Це наша перемога. Чи можна ось таке рішення, знаєте, представити як перемогу чинної влади? Звісно, якщо таке рішення буде, його можна представити як перемога, але питання, наскільки вона буде ефективною, власне, зокрема, в електоральному полі. Є, насправді, в будь-яких соціологічних дослідженнях виділяється зараз фактично 3 базових запити. Перший – боротьба з корупцією. Другий – припинення війни на Донбасі. І третій – покращення рівня життя. Жоден з цих запитів, він особливо не заторкнутий можливим потенційним вироком цього суду, цього судового засідання. Секретар РНБО Олександр Турчинов на засіданні у справі щодо держзради Віктора Януковича. Слухаємо. Виконанню даної угоди. У нас небагато питань з цього приводу. Сторона обвинувачення вважає, що дані запитання взагалі не відносяться до цього саме окремого провадження. Всі ці запитання відносяться до окремого провадження, яке розглядаються Святошинським судом. Але ж, шановний суд, відповідно зустріч стороні захисту надає право задавати питання, які не стосуються, але ці запитання не можуть звучати в судове засідання і витрачатись зайвий час на ті запитання, які не стосуються самого. У вас ще запитання щодо подій на Майдані.
Зараз я вам скажу. Шановний суд, окрім того, хотілося наголосити увагу, що сторона обвинувачення самостійно описала та зазначила в тексті обвинувального акту як даний період часу, так і події, які стосувалися усунення Віктора Федоровича. Скільки ще питань щодо Майдану? Ну, 10 питань. Готовий слідати користі? На ваше рішення. Я думаю, це важливо для сторони захисту, тому не вбачаю на даний час підстав, враховуючи, що залишилося 10 питань з цього блоку, обмежувати їх. Будь ласка, шановний захист. Так скажіть тепер ви, коли саме зник Янукович, коли він усунувся? Саме усунувся від виконання своєї посади. Коли знаходився у Харкові з офіційним візитом, або коли знаходився у Донецьку? Коли зібрав свої манатки, і втік з Києва, він фактично зник юридично, так, тому що він припинив виконання своїх обов'язків як президент країни. Чи відомо вам про офіційне звернення Віктора Януковича з державної резиденції в місті Харкові про те, що він не самоусувався і продовжує виконувати свої повноваження, яке пролунало за фактично годину до голосування вашої антиконституційної постанови? Я прошу вас не давати оцінки конституційності або антиконституційності, тому що це питання не визначав Конституційний суд. Коли Конституційний суд визначить, що це антиконституційно, тоді ви будете висловлюватися таким чином. Тому, будь ласка, виконуйте свої обов'язки відповідно до закону. Що стосується його звернення, ви знаєте, я не фанат Януковича і в Ютубі не сидів, щоб пошукати якісь його звернення. Я не пам'ятаю такого звернення. Чому ви не прийняли до уваги інформацію Арсенія Яценюка, який повідомляв Верховній Раді про те, що спілкувався 22-го з Януковичем? Це за фактично годину до голосування постанови. Тому що за інформацією Яценюка Янукович вів себе неадекватно і відмовлявся повертатись до Києва для виконання своїх обов'язків. Відповідаючи на запитання прокуратури, ви відповіли, що вам було відомо, що Віктор Федорович станом на 22 число перебував в місті Харкові. Отож питання. Президент України здійснює свої функції на території всієї України? Шановний захисник Янукович, для того, щоб бути президентом України, треба діяти за Конституцією і за українським законом. Людина, яка вбиває свій народ, не може бути президентом України. Людина, яка втекла з майном в невідомому напрямку, не може бути президентом України. Більше того, я хочу вам сказати, що ми не виключали, що президент може знаходитись в Харкові. І тому все робили для того, щоб він повернувся до Києва. І я вже це вам декілька разів про це сказав. Шановний суд, відповідно до частини 10 статті 352, якщо свідок висловлюється нечітко, бо з його слів не можна дійти висновку про те, чи визнає він обставини, чи заперечує, суд має право зажадати від цього свідка конкретні відповіді, так чи ні. Мною було задано запитання, чи виконує президент України свої функції на території всієї України. Тому прошу запитати свідка, надати відповідь так чи ні. Шановний суд, мене протест. На захисту перебирає себе повноваження суду. Тому що адвокат Продекор, зацитувавши положення цієї статті, сама говорить, що суд вправі запитати так чи ні. Сторона захисту не є суд, тому вона готова. Я дав однозначно відповідь на це питання. Щойно ви сказали, що представник народу, виконуючи в тому числі і функцію президента України, і президент України не може перебувати на посаді, якщо він убивав свій народ. Скажіть, чому ви безпосередньо зайняли і перебували тривалий час на посаді президента України? Я не зрозумів ваше питання. Чому ви, зазначаючи, що не можна перебувати на посаді у випадку, якщо ти вбивав український народ, зайняли цю посаду та перебували на ній тривалий час? Я теж не питання, сформулюю, про що йде мова.
Я сформулював питання, суть його зрозуміла. Суть його зрозуміла. Я прошу свідка зрозуміло. Мені зрозуміло, ще раз відповідати. Ще третій раз повторюю. Я ще раз. Віталій Анатолійович, на мене. Ваша честь. Так. Зверніть увагу на мене. Коли Я відверто кажу, я не зрозумів, про що ви питаєте свідка. Конкретизуйте. Відверто кажу. вас цікавить, як мене обрали головою Верховної Ради, демократична процедура голосуванням таємним, як воно повинно бути відповідно до регламенту і закону і Конституції. Як мене має поклало повноваження президента, в зв'язку з самоусуненням Януковича необхідно було виконувати обов'язки президента для того, щоб відновити всю владу в Україні. І Верховна Рада також проголосувала це відкрито відповідно до регламенту і Конституції. Тому я ваше питання не можу зрозуміти. Як тільки був обраний легітимний президент, тобто всенародно обраний, я під час його інаугурації 7 червня, наскільки пам'ятаю, склав себе повноваження президента. Тому ніяким чином я не порушував ні Конституцію України, ні українське законодавство. Скажіть, Отже, почули Олександра Турчинова на засіданні у справі про державну зраду Віктора Януковича. Власне, наш ефірний час добігає до свого кінця. Пане Андрію, я вам дякую за візит до нашої студії, за те, що разом з нами були під час цієї години, обговорювали актуальні події, які відбуваються сьогодні в Україні. Андрій Сухарина, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи», був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР традиційно продовжить заман кримсько-татарського викладі Шевкета Наматулаєва. А згодом у цій студії з'явиться Христина Бординська, журналіст видання «Нове Время». З нею будемо говорити так само про справу Геннадія Труханова. Ну і вже найближчої години почуємо офіційний коментар від поліції Києва щодо інциденту, який трапився біля Солом'янського райсуду. Залишайтеся із АТР.